Сьогодні до студії Нового дня завітала голова правління благодійного фонду «Червоне намисто» Юлія Вербина. Вітаємо вас! Доброго ранку! Ми будемо говорити з вами про благодійну Миколаївщину, але в першу чергу хочеться поговорити про зародження нового благодійного фонду на Миколаївщині – це «Червоне намисто». Так, дійсно, наша організація молода, створена нещодавно, і перші кроки ми вирішили робити саме з цього гарного проєкту, який називається «Регіональний конкурс «Благодійна Миколаївщина». І запросити всіх благодійників саме Миколаєва, Миколаївської області взяти участь у цьому конкурсі, тому що це люди, які дійсно роблять добрі справи, і вони заслуговують на те, щоб суспільство і навіть просто Миколаївська область їм подякувала. Благодійна Миколаївщина збирає усіх благодійників, які якимись справами запам'яталися у 2017 році. Так, дійсно. Конкурсні заявки подаються на конкурс саме з проєктами, які були реалізовані у 2017 році. Тобто це з 1 січня до 31 грудня 2017 року. Таким чином організація звітує національному конкурсу і показує, що саме вона зробила. Це такий своєрідний моніторинг діяльності благодійного сектору Миколаївської області. І це приклади взагалі благодійності, проєктів і програм, які реалізуються саме в Миколаївській області. Як проходив відбір учасників, номінантів? Номінантів. До 15 лютого ми збираємо заявочки від потенційних учасників. Це можуть бути і волонтери, це можуть бути меценати, фізичні особи. А волонтерські організації? Волонтерські організації також. Благодійні організації, громадські організації. Благодійний конкурс, благодійна Миколаївщина, він не вузько направлений. Так? Ми намагаємося охопити якомога більше людей, які саме роблять добрі справи. Це можуть бути навіть трудові колективи, це може бути великий або середній малий бізнес Миколаєва, це можуть бути проєкти, які реалізовані навіть у загальноосвітніх школах, у дитячих садках, в університетах. Тому що ми знаємо, людина за своєю природою, вона готова ділитися добром, робити гарні справи. Але не завжди в неї така є можливість. І саме проєкти, в яких вона бере участь, вона дає можливість їй проявити себе. Номінанти мають самі подавати свої кандидатури, але ж ми знаємо, що деякі люди, які творять благодійні справи, вони хочуть залишатися в тіні. Чи може хтось надати їх кандидатуру без їх дозволу? Людина, яка хоче сказати, ось так, ця людина робить добрі справи, але дуже сором'язлива і соромиться показати, що це вона є така. Так, дійсно. Серед благодійників і людей, які допомагають іншим, є така думка, що якщо ти робиш якусь корисну, добру справу, про неї не потрібно розмовляти, тому що Божа благодать, вона якось тебе омине. Насправді поганого нічого нема в тому, що про тебе дізнаються, про тебе заговорять, і, можливо, з тебе будуть брати приклади. Це саме конкурс на це і покликаний, тому що ми можемо подякувати людині суспільно, ми можемо презентувати її гарні практики, які можуть стати основою для інших організацій, і це просто обмін також досвідом людини. І щодо участі, благодійники або організації, які хочуть подаватися в конкурсі, вони можуть самостійно подавати свої організації, так, або можуть подавати своїх колег, партнерів. І по кількості заявок ви можете подавати, тобто необмежену кількість, тому що проєктів, як такових, дуже протягом року може бути багато. Різних подій, свят. Навіть вчора я була в організації на зустрічі обласний союз ветеранів, і вони щомісяця вітають ветеранів війни, ветеранів праці з різними святами. І навіть вітають з днями народження цих людей, тому що для них увага – це дуже потрібна. І вони дійсно вони задали таке питання. Якщо наші благодійники, благодійники не хочуть, щоб про них говорили. Перше за все, потрібно запропонувати їм, чи можна ми вас подамо на конкурс, і чи хотіли би ви, щоб ви взагалі взяли участь у ньому. Тому обов'язково потрібно запитати людину, якщо вона не хоче, то ми не можемо змушувати. Конкурс проходить сам також на благодійній основі. І
Участь у ньому безкоштовна, і саму церемонію нагородження, яку ми будемо проводити в середині березня, вона також проводиться на благодійних засадах. І ми сподіваємося на те, що Миколаїв буде активний, область буде активна, і ми зберемо достатню кількість заявок для того, щоб нагородити цих людей, подякувати їм, і також поділитися взагалі досвідом і розповісти про те, що благодійність може бути доброю, корисною, актуальною, своєчасною, аніж та думка, яка існує зараз у суспільстві, про те, що благодійність – це зворотня сторона корупції, або просто люди намагаються на цьому заробляти гроші. До 15 лютого проходить збір заявок. Яка форма оформлення, можливо, який алгоритм подачі її? Заявка має свою форму, так? Є питання, на які потрібно відповісти організація. Заявочку можна знайти на офіційному сайті Національного конкурсу «Благодійна Україна». Вона доступна в онлайн-режимі. І також, якщо люди зацікавляться, я можу електронною поштою відправити їм. Мій контактний телефон 095-075-97-82. Будь ласка, телефонуйте, я з радістю відповім на усі запитання. Я пропоную ще раз надати ваш телефон для того, щоб ті, хто потягнувся за ручками, встигли записати. 095-075-97-82. Юлія В'ячеславівна. Про номінації. Якими є основні номінації для нагородження вже у березні? Так. Я саме хотіла зупинитися на номінаціях і розповісти про кожну. Тобто кожна людина, яка займається благодійністю, вона обов'язково знайде себе в цих номінаціях. Вони саме так і розроблялися оргкомітетом національного конкурсу. Благодійність середнього бізнесу, благодійність малого бізнесу, корпоративна благодійність, колективне волонтерство, регіональна благодійність, благодійність в охороні здоров'я, благодійність в освіті і науці, благодійність в культурі та мистецтві, благодійність в соціальній сфері, благодійність в захисті України, благодійність неурядового сектору, молодіжна та дитяча благодійність, благодійна акція. Це основні колективні номінації. Ще є окремі номінації, це індивідуальні, громадська благодійність, меценат року, волонтер року. Або ще спеціальні номінації, це народний благодійник, благодійність у медіа і допомога за кордоном. І хотіла би ще додати, церемонію нагородження ми будемо проводити в середині березня у Миколаєві. І нашим партнером виступає міжнародний класичний університет імені Пилипа Орлика. Він виступив з ініціативою також підтримати цей проект, тому що студенти, які навчаються в університеті, вони також є активними учасниками суспільних і соціальних акцій, які проводяться в місті. Вони допомагають і військовим частинам, і проводять різні благодійні ярмарки, і вони запропонували свою допомогу. Ми дуже раді, що вони відгукнулися на наше запитання, і будемо раді будь-якій допомозі, якщо хтось виявить ініціативу саме в допомозі проведення церемонії нагородження в березні. Ми відкриті до співпраці, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте, ми чекаємо на вас. Що ж, друзі, також пропонуємо вам долучатися до роботи благодійного фонду «Червоне намисто». Сьогодні у нас була голова правління цього фонду Юлія Вербина. Ми з нею поспілкувались про благодійну Миколаївщину. За цими тегами ви можете віднайти заявку в інтернет-мережі і долучитися до цієї номінації. А ми продовжуємо, і зараз я пропоную прийти до наступного тематичного блоку. Нагадую, що сьогодні святкуємо Водохреща, і є така традиція, що саме 19 січня більшість наших миколаївців, більшість українців занурюються у крижану воду. Саме цій тематиці ми присвячимо наступний блок і вирішили запитати у миколаївців, чи будуть вони занурюватись цього разу.